дня. Найсвіжіші новини вже за мить в ефірі телеканалу «Правда тут». Я Вікторія Панченко і сьогодні розповім вам про таке. Європейське маркування. Про що має інформувати етикетка на харчових продуктах? Навчання у лікарнях. Де планують створити мінішколу та що для цього потрібно? Пончики як витвори мистецтва. З яких інгредієнтів виготовляють різнокольорові смаколики? У Харкові пасажири громадського транспорту зловили і побили автобусного злодюжку. Інцидент стався в маршрутці номер 304. За словами очевидців, водій зупинився на вулиці вулиця Одеська і вийшов з кабіни. Його відсутністю скористався хлопець, який стояв в салоні неподалік від водійського місця. Він схопив касу і спробував втекти. Але хлопці відреагували миттєво, збили його з ніг і викликали копів. Злодюжкою виявився раніше судимий 32-річний харків'янин. За статтею «Крадіжка» йому загрожує до 3 років в'язниці. У Волновасі Донецької області автобус, що перевозив дітей, спричинив аварію, зіткнувся з автомобілем. 57-річний водій, який і віз дітей, не обрав безпечну швидкість та дистанцію, унаслідок чого скоїв зіткнення з іномаркою, за кермом якої був місцевий мешканець. У результаті чого «Опель» зіткнувся з ЗАЗом. Обидві автівки були перед пішохідним переходом і пропускали громадян. В автобусі перебувала 41 дитина. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. 29 серпня 2014 року кілька сотень українських військових, опинившись у засідці ворога, були цинічно вбиті бойовиками під Іловайськом. Події тих днів й до сьогодні змушують мільйони українців здригатися із жахом лише при одній згадці. Утім, це урок історії, про який ми не можемо і не маємо права забувати. З нагоди цієї траурної річниці напередодні сотні матерів, дружин та побратимів полеглих героїв зібралися біля символічної стіни пам'яті, аби вшанувати пам'ять про них. Сльози горя та сотні лампадок. Родини загиблих героїв прийшли до пам'ятної стіни, аби вшанувати своїх захисників. Тетяна поховала свого 18-річного сина. Хлопець був добровольцем, однак звання учасника бойових дій йому так і не присвоїли. Він через воєнкомат, звісно, не був призваний. Но чоловік захищав, у нього була там місія, він виконував роль воїна, він захищав, він спасав людей, він участвував в операціях. І це не є мої якісь видумки, я просто дивлюся свідчення, показання і документи, і все. Но законом не предусмотрено посмертно статус учасника бойових дій. Таких, як син Тетяни, загинули тисячі. Сьогодні батьки та побратими полеглих зі сльозами на очах просять президента, аби 29 серпня визнали днем пам'яті захисників сучасної України. Ці двоє не один рік воювали і знають на власному досвіді, як це бути по ту сторону барикад. Необхідний захід, особливо для цивільного населення. Мені навіть не розуміють, наскільки війна може швидко прийти навіть сюди, в Київ. І що саме завдяки цим хлопцям. Сьогодні кияни ходять на роботу, по барам, кохаються, пиво п'ють, а не ховаються по підвалам від артобстрілу. Чоловіки запевняють, такий день повинна відзначати країна, аби люди пам'ятали, хто захищає їх спокійний сон. Це серйозна така була, знаєте, історична подія. От пам'яті наших загиблих і поранених побратимів, і ось їх дружини, діти, матері. От, тому що це для нас святий день. Ми його маємо пам'ятати все своє життя, і він буде виховувати всі прийдешні покоління українців. Це 4-та річниця початку виходу українських військ з Іловайського котла. 366 військових загинули там, ще 429 дістали поранення, а близько 300 потрапили у полон. Донині 11 бійців вже 3 роки залишаються у ворожому полоні, а 84 вважаються зниклими безвісти. Уцілілі ж учасники події запевняють, ці цифри офіційні, реальні ж значно більші. Люди були виснажені, люди були психологічно, дехто був психологічно зламаний, тому що я не можу вам пояснити, що таке знаходитись в повному оточенні, коли знаєш, що завтра чи сьогодні ти загинеш. Я не можу вам це пояснити, через це треба пройти. Люди вийшли не лише покласти квіти, а й вкотре пікетували посольство Російської Федерації. Перед установою люди розставили буцімто надгробки з червоною фарбою замість крові, аби нагадати, скільки життів забрав лише один Іловайський котел. Принесли і опудало з маскою російського президента. Ми звинувачуємо Володимира Путіна в тому, що він розпочав агресію проти нашого Донбасу.
Віктор тримає фотографію загиблого під Слов'янськом сина. Хлопця не стало менше, ніж за місяць. Ворожий вертоліт забрав життя молодого захисника. Заплакав і сказав мамі, ми мусимо їхати, бо зелені чоловічки прийдуть сюди. Для загиблих військових та їх родин провели урочисту молебень. Воїни, що життя своє віддали за свободу і незалежність нашої батьківщини України. Так званий «зелений коридор» став останньою дорогою для сотень наших захисників. Тож жахливі події Іловайська потрібно пам'ятати, аби така трагедія не повторилась ніколи знову. Тетяна Попко, Максим Муравський. Новини «Правда тут». Кочове життя в шатрі, пісні під гітару біля вогнища, пристрасть та легка вдача. Цей образ ромів з фільмів та книжок залишився в далекому минулому. Сьогодні ж роми у свідомості людей – жебрацька бідна нація, що живе за рахунок соціальних виплат, на велику кількість дітей втягнена в кримінальну діяльність і, одним словом, викликає суцільну недовіру. Бідність, відсутність освіти, ізольованість та складнощі з працевлаштуванням лише посилюють усі ці упередження. Проте, як незважаючи на всі стереотипи, українці роблять перші кроки на шляху до інтеграції народу ромів. Далі у сюжеті. Погром табору ромів в червні цього року став кульмінацією і без того напружених україно-ромських відносин. Відтоді більшість наляканих кочівників покинули столицю. Незважаючи на відносний спокій, така розв'язка бентежить правозахисників. Насильство, яке було щодо них, вся ця жорстокість була абсолютно невиправдана. Вони вже були готові покинути територію, вони вже їхали, в них були квитки, тобто просто насильство заради насильства. Я думаю, це справа в упередженнях і в тому, що це така легка мішень. Можна зігнати, не знаю, свою злість, агресію, когось побити і за це нічого не отримати. Громадські активісти певні, у Києві роми з'явилися не від доброго життя. Насамперед, це відчайдушна спроба хоч якось вижити в дуже складних соціально-економічних умовах. Нікому з них не подобалося жити в Києві, в лісі, без води, без електрики, не знаю, ходити і там збирати метал. Вони з радістю будуть в себе вдома, якщо там буде якась робота. Когда мы говорим о людях асад, которые ведут асоциальный образ жизни, ну, их своего рода, им такой присущий образ жизни, но он опять же вынужденный, потому что люди живут в бедности. Головною проблемою є все ж таки відсутність механізмів адаптації. Там, де держава майже не проявляє ініціативи, надоложують активісти. Благодійні рухи власноруч допомагають ромам в утриманні гідної освіти і роботи, проводять культурні заходи і усіляко намагаються налагодити україно-ромський діалог. Головна наша ідея, що треба подолати це гетто, що роми і не роми мають спілкуватися, дружити, жити якось разом. Для них, наприклад, піти в кафе – це просто подія року і те, чого вони ніколи не бачили, що ніколи не переживали. Часто вони просто не бачили взагалі іншого життя, не знали, як це жити там за межами свого лісу. Згідно з даними перепису населення, від 2001 року в Україні проживає 47,5 тисяч ромів, третина з яких – на Закарпатті. Утім, Рада Європи оцінює приблизну чисельність ромської меншини в Україні в 400 тисяч осіб. На думку представників громадських організацій, ця меншина є невід'ємною частиною українського суспільства. Серед киян думки стосовно ромів різняться, однак тепер більшість до них відносяться з ще більшою підозрою. У кожного з моїх знайомих були случаї, коли там, ну, підходили цигані, да, ну, то, грубо говоря, вони гадали, не знаю, гадали, не гадали, але гроші щезали. Якщо їм не подобається, не хочуть жити в цивілізації, якщо їм не цікаво, це не потрібно, да? Леса большие. Все. Черт возьми, это обычные люди, которые вот просто маленькие. Они могут вырасти такими же полностью социализированными, а могут остаться такими, какими живут люди в таборах. Нагадаємо, унаслідок цьогорічного нападу школярів на ромський табір на околиці Львова одна людина загинула і четверо отримали поранення, в тому числі 10-річна дитина. Організаторам нападу загрожує довічне ув'язнення. Арман Лазарян, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут». На Донбасі знову знайшли російські міни. Генпрокуратура вкотре задокументувала фінансування Російською Федерацією незаконних збройних формувань на сході України. Під час виконання одного із завдань на околицях населеного пункту Гранітне у Донецькій області військовослужбовці виявили мінно-вибуховий пристрій, який був ідентифікований як НВПП «Охота». Також на околицях населеного пункту Павлопіль у Донецькій області виявили мінно-вибухові пристрої ПНН-2. За попередньою інформацією, зазначені зразки мінно-вибухових пристроїв на озброєнні Збройних сил України не перебувають і не використовуються.
Суд залишив нардепа Надію Савченко під вартою. У Києві суд розглянув клопотання з захисту народного депутата про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт. Задоволення цієї пропозиції адвокатів визнано неможливим. Таким чином Савченко залишиться за ґратами ще на 2 місяці, доки триватиме слідство в її справі. Етикетка – це перше, що ви бачите, купуючи будь-який товар. Утім, в Україні маркування продукції набуває радше рекламного характеру, аніж інформаційного. Опис складу продукту не завжди повний або ж взагалі не відповідає дійсності. Відтак, в уряді напрацьовують новий закон про маркування харчових продуктів. Що це змінить для споживачів, дізнавалися мої колеги. Продукти – це те, на що ми витрачаємо найбільше своїх коштів. Здебільшого кладемо до кошика товари з привабливою обгорткою, забуваючи вивчити склад та навіть перевірити термін придатності. Тільки третина покупців, які приходять до магазину, вони вивчають на продукти харчування етикетки, ну, з метою того, щоб бути обізнаним і купити продукт, який був би сприяв здоров'ю, а не погіршував його. Цим користуються виробники, а тому інформація про товар не завжди повна, а інколи взагалі не відповідає дійсності. У результаті і маємо – купуємо спре, та от у складі жодного слова про те, що це не масло, а масляний продукт. Та й виготовляли його із зовсім інших інгредієнтів. Найбільше це стосується якраз масла, тих рослинних жирів, використання. Ну, ця відповідальність лежить на виробникові. Перш за все, тобто це не реалізатор, це виробник, який робить упаковку, який маркує продукт, він має дати достовірну інформацію. Відтак, аби захистити споживачів, в уряді ініціюють закон, який зобов'язуватиме виробників харчових продуктів розміщувати на етикетках лише достовірну інформацію. Цікавим є й те, що супровідна реклама товару теж не повинна перебільшувати його властивостей, а злісних виробників каратимуть матеріально. На юридичних осіб за порушення закону щодо маркування продуктів харчування встановлюється штраф у розмірі 15 мінімальних заробітних плат. На фізичну особу підприємця такий штраф становитиме 10 мінімальних заробітних плат. Та це не всі можливі нововведення. Виробники харчової продукції також вказуватимуть усі складники, які можуть викликати у споживачів алергічну реакцію. Обов'язково повинні вказуватися на етикетці, власне, при маркуванні, чи продукт розморожувався. Донедавна це обов'язково, якщо він, власне, особливо це стосується м'яса і риби. Аби навчити людей орієнтуватися по маркуванню, для школярів Львівщини запустили цікавий проект «Навігатор по етикетках». Таким чином дітвора у межах шкільної програми інтерактивно вчиться розпізнавати продукти. Вміти прочитати етикетку – це перший крок. Вміти розуміти, що написано на цій етикетці, тобто яка користь від білків, скільки має бути жирів в твоєму харчуванні, що таке вуглеводи. Якщо ж в уряді ухвалять закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів, це дозволить українцям позиватися до виробників або ж ініціювати перевірку товару Держпродспоживслужбою. Валерія Паненко, Дарина Юзефович, Сергій Хорсон. Правда тут. Авіакомпанія Turkish Airlines збільшує частоту рейсів на маршруті Львів-Стамбул. 28 жовтня 2018 року авіакомпанія додає 3 додаткових рейси зі Львова до Стамбула, а також змінює їх час виконання. Таким чином, кількість рейсів на тиждень зросте з 7 до 10. Буде додано ще по одному рейсу в понеділок, четвер та неділю, коли польоти будуть відбуватися двічі на день. Сісти за парту, от тільки не за шкільну, а за лікарняну. У Києві хочуть, аби діти, які перебувають тривалий час у медзакладі, здобували освіту. Таким чином, малеча зможе не відставати від навчального процесу. Де саме планують створити міні-школу та що для цього потрібно, розкажуть наші журналісти. Це наша школа, в якій планується зробити ремонт і створити кабінет для заняття діток. Марія вже давно працює у дитячому відділенні опікового центру. Каже, що у стінах лікарні малеча вимушена нудьгувати цілими днями, допоки не закінчить лікування. Тож, коли медпрацівники почули звістку про лікарняне навчання, неабияк зраділи. Є частина дітей, які не хочуть відставати від школьної програми, які люблять вчитися. Ті діти, які насправді лежать у нас і лечаться, і знаходяться на періодах реабілітації, вони нуждаються в цьому. Це було б дуже здорово. Вони будуть
будут чувствовать свою значимость и не будут понимать, что они не выпали из общего ритма жизни привычного. И они быстрее потом вернутся в свой строй, вернутся к обычной нормальной жизни после выписки из стационара. Ініціатори такого проекту додають, що він не тільки допоможе дитині не запустити шкільну програму, але й допоможе соціалізувати малечу. По-перше, лікарі дуже хочуть, щоб ця школа була, тому що дитина буде чимось займатися. Їй буде більше цікаво знаходитися в тій лікарні, і вона не буде довго сумувати. Дитиною буде хтось займатися. Лікарі нас підтримують 100%, як і батьки. Викладати для дітей шкільного віку будуть вчителі зі столичних навчальних закладів. Серед обов'язкових предметів планують впровадити математику, українську мову та літературу. Більш ефективно буде також збирати групи дітей, наприклад, 5-7 дітей, які приблизно одного того ж віку, і працювати групами з ними в цьому класі. Програма одна і та сама, так, але вік може бути різний, і це вже завдання вчителя – підлаштуватись і дати знання і тому, і тому. Реалізація такої програми потребує 1 114 000 гривень. Такий бюджет розрахований на ремонт приміщення, у якому буде навчатися малеча, а також річна зарплатня вчителя. У дитячому відділенні є приміщення, яке використовується під їдальню, воно працює один раз на день, але там, скажімо так, не всі використовують його дійсно там, за призначенням. І протягом дня воно пустує, тому можна його використати. Та для того, аби держава підтримала такий проект, благодійний фонд має зібрати понад 5000 голосів на сайті громадського бюджету міста Києва. І тоді усього за рік дітки таки зможуть сісти за шкільну парту, нехай і у стінах столичного опікового центру. Ксенія Колеснікова, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Сумнівні ліки українці купують все частіше. Люди витрачають в аптеках мільярди гривень, купуючи препарати з недоведеною ефективністю. Ба більше, в лікарнях відмовляються вводити необхідну вакцину, якщо вона не перевірена, а від цього залежать людські життя. Що потрібно зробити, щоб знизити витрати на такі препарати? Як з бюджетів лікарень, так і з кишень українських пацієнтів? Дізнаєтеся вже за мить. Майже 54 мільярди гривень – саме таку суму люди витратили за минулий рік в українських аптеках. 26%, а це 14 мільярдів витрачених грошей, пішли на ліки, що не мають належним чином доведеної ефективності. За результатами цього аналізу ми зрозуміли і цих цифр, що в рамках всієї країни ми бачимо, що близько лише в 2017 році такі заклади охорони здоров'я витратили понад 183 мільйони на ліки без доведеної ефективності. Це загальна сума закупівель. Та переплати – це не найстрашніше. Недоведена їх ефективність говорить про те, що їх негативний вплив на організм людини теж ніхто не вивчав. Українці помирають найбільшою мірою від серцево-судинних захворювань, захворювань судинно-мозкових і онкологічних захворювань. Це три убивці номер 1, 2, 3, відповідно, в нашій країні. Найпопулярнішим виявився препарат, що є витяжкою стелячої крові. Минулого року він вартував українським пацієнтам 342 мільйони гривень. Однак визнаних у світі наукових підстав для його застосування немає. Лікарі виписують пацієнтам після інсульту препарати із захмарною ціною, проте вони не дієві. Лікування інсульту в усьому світі стосовно, власне, лікарського лікування, існує один єдиний лікарський засіб, який обґрунтовано застосовується в лікуванні пацієнтів з гострим інсультом. Це лікарський засіб, який використовується для розчинення тромбів, які утворились в судинах. Віднесли до групи без доведення ефективності і засоби рослинного походження. На них платники податків витратили 6 мільйонів гривень. Вони фактично не мають доводити свою ефективність, а реєструються лише за фактом того, що вони безпечні. Аби українці не купували призначені їм лікарем недієві ліки, необхідно припинити реєстрацію лікарських засобів з недоведеною ефективністю, провадити електронний рецепт та посилити контроль за рекламою медичних засобів. Доти ж людей і далі лікуватимуть непровіреними медикаментами. Не побоятися задати питання, чому мені призначили ці ліки, чим обґрунтована така рекомендація лікаря, на що він посилається в своїх призначеннях. Це не просто право пацієнта, а це його певний обов'язок по відношенню до свого і здоров'я, і до свого гаманця. Уже цього року набув чинності національний перелік особливих лікарських засобів, у якому містяться лише лікарські засоби з доведеною ефективністю. Це може сприяти зниженню частки таких ліків у госпітальних закупівлях. Тетяна Попко, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут». Уже з 1 вересня в Україні відімкнуть аналогове телебачення. Майже
2,5 мільйони домогосподарств вже через 3 дні залишаться без ефірного мовлення взагалі. Які проблеми існують і чи всі зможуть перейти на цифру, з'ясовували журналісти «Правда тут». Галина перейшла на цифрове телебачення ще декілька років тому. Раніше жінку не влаштовувала якість аналогового сигналу. Тепер вона задоволена. У нас тюнер вже 10 років. А чому ви перейшли? Тому що у нас не брали усі канали, а зараз ми довольні. Ми перейшли на тюнер, нам дуже подобається. Разом із Галиною вже 1 вересня на мовлення у цифрі перейде більшість регіонів України. Останній день, коли використовується аналогова технологія для телевізійного мовлення, Україна переходить на цифру. Таке рішення було прийнято Кабінетом міністрів через зміну в плані використання радіочастотного ресурсу. 60 передавачів було вимкнуто на першому етапі в Києві і Кіровоградській області. 1063 передавача буде вимкнено 1 вересня повністю. І 25 передавачів буде вимкнено 1 вересня частково. Проте після відключення аналогового сигналу надалі працюватимуть 40% аналогових передавачів сигналу. На території проведення операції об'єднаних сил будуть працювати 124 аналогових передавачів. З них 59 радіоелектронних засобів в Донецькій області та 65 у Луганській області. На півдні Херсонської області буде працювати 23 передавачі за ліцензіями та 3 на підставі дозволів на тимчасове мовлення. 99 передавачі, які будуть ретранслювати українські телепрограми в регіонах, що межують з країною-агресором, а це Сумська, Харківська та Чернігівська області. 405 програми НОТУ і 107 місцевих телерадіокомпаній. Водночас в Незалежній асоціації телерадіомовників зазначають, що у зв'язку із переходом тільки до цифрового типу мовлення, близько 100 регіональних та місцевих телекомпаній можуть зникнути взагалі. Якщо не будуть внесені зміни до рішення Кабінету міністрів, якими фактично буде продовжено їх мовлення в аналозі для тих компаній, які цифрових ліцензій ще не мають, фактично це закриття цих каналів. Та й сам перехід передбачає або купівлю нового телевізора, що буде здатний приймати сигнал Т2 і кімнатної антени, або телетюнера, які зараз або взагалі відсутні у точках продажу, або ж їх ціна в останні дні зросла удвічі. У Національній раді з питань телебачення і радіомовлення запевняють, що допоможуть забезпечити телетюнерами малозабезпечені сім'ї і перебоїв із сигналом не буде. Але чи виконають обіцянку посадовці і Україна справді з 1 вересня буде повністю цифровою, буде відомо вже за кілька днів. Ірина Жовтоног, Олег Буданов. Новини «Правда тут». 4 людини загинули, ще стільки ж зникли безвісті в результаті сходження Суву в місті Пуер на південному заході Китаю. Сув зійшов на будівельний майданчик однієї з ділянок залізниці Юйсимохань, що будується. Точна кількість загиблих і постраждалих уточнюється. Наразі пошуково-рятувальна операція триває. Близько 100 осіб були екстрено евакуйовані. У М'янмі внаслідок проливних дощів і прориву греблі затопило 85 сіл. Понад 63 тисячі людей були змушені покинути свої домівки. Також через затоплення заблокована головна магістраль. Заступник генерального директора департаменту управління водозабезпеченням Заол Лвін Тун повідомив, що повені на території греблі поступово відходять. Більше світових подій дивіться у дайджесті від наших журналістів. Цієї ночі в австралійському Мельбурні спалахнув хімічний завод. Поки що не вдалося локалізувати загрозу. На місці події працюють понад 140 пожежників і 30 одиниць техніки. Влада Мельбурна звернулася до місцевих мешканців із проханням не виходити з будинків через велику кількість токсичних речовин у диму. Неподалік від палаючого заводу були закриті кілька шкіл. Інформації про постраждалих унаслідок інциденту наразі немає. Президент США Дональд Трамп заявив, що поки не бачить необхідності у відновленні спільних з Південною Кореєю військових навчань. Нині немає причин витрачати більше коштів на спільні військові навчання США і КНДР. Йдеться в твіттері президента на сайті Білого Дому. У той же час у повідомленні наголошується, що при бажанні Дональд Трамп може відновити проведення навчань, що за масштабами будуть проведені ті, що проводилися раніше. Проведення спільних навчань було призупинено на тлі американо-північно-корейських домовленостей про денуклеаризацію КНДР. Російська компанія потрапила до санкційного списку США через співробітництво з КНДР. США прагнули включити до списку санкцій ООН 2 судноплавні компанії Російської Федерації і 6 її суден за співпрацю з КНДР. Але Китай і Росія заблокували цю ініціативу. Росію підтримав основний торговий партнер КНДР – Китай. 15 країн-членів Ради безпеки ООН мали можливість внести свої заперечення до 29 серпня. Нагадаємо, 21 серпня США ввели санкції проти російських судноплавних компаній за порушення резолюції Ради безпеки ООН. Що стосується Південної Кореї, КНДР перебуває під
міжнародними та американськими санкціями через свою ядерну програму і випробування балістичних ракет. З 1 вересня в Білорусі в тестовому режимі запрацює база даних незайнятих в економіці громадян. Наповно вона запрацює з 1 січня 2019 року. Влада впроваджує нову електронну послугу. В онлайн-режимі передавати дані про зайняте в економіці населення. Нова електронна послуга буде безкоштовною. Скористатися нею зможуть як держоргани, так і інші організації. За допомогою програми, розробленої на замовлення Міністерства праці, білоруські держоргани і комерційні організації з вересня будуть передавати інформацію про своїх співробітників. Зокрема, державі потрібно буде передавати імена зайнятих працівників, їх посадові дані, а також інформацію про місце реєстрації. Упродовж 3 місяців Мінпраці розраховує таким чином створити список білорусів, зайнятих в економіці. Найімовірніше, тих, хто не потрапив в список, будуть автоматично вважати незайнятими, тобто внесуть до категорії дармоїдів. Тепер на 3D-принтері можна надрукувати не тільки піцу. Ученим-зоологам вдалося надрукувати штучний хвіст і приєднати його до тіла крокодила. Рептилія, що втратив свій хвіст, в бійці прожив без хвоста 8 років. Тепер за допомогою інноваційних технологій він отримав втрачену частину тіла. Хвіст – життєво необхідний крокодилу для плавання. Однак його виробництво виявилося справою зовсім непростою. Протез повинен був бути досить міцним, щоб не порватися, коли крокодил переміщається в різні місцевості, і одночасно повинен бути досить важким, щоб збалансувати вагу тіла при плаванні в воді. Але всі ці труднощі можна вирішити, і через 8 років експериментів дослідники змогли використати 3D-принтер для створення нового хвоста для крокодила. Хвіст був прикріплений спеціальною утяжкою, що втримувала тиск, який чиниться крокодилом, а з іншого боку давала йому можливість комфортно пересуватися. Українська збірна ветеранів легкої атлетики готується представити країну на 23-му чемпіонаті світу. Змагання триватимуть з 4 по 16 вересня в іспанському місті Малага, де понад 30 українських спортсменів боротимуться за медалі категорії «Мастерс». Як проводжали спортсменів, розповімо вам уже за мить. Перший чемпіонат світу серед спортсменів категорії «Мастерс» відбувся у 1975 році в канадському Торонто. На цьогорічний чемпіонат світу в іспанській Малазі заявлені представники зі 100 країн світу. Це вже 23-й за рахунком з'їзд ветеранів світової легкоатлетичної спільноти. 8187 атлетів зареєстровано на ці змагання. Більшість учасників – це 6495 – це чоловіки. І, на жаль, тільки 1/3 складає жінки. Але рівень результатів теж доволі великий. Попри масштаби, багаторічну історію чемпіонату, до складу української збірної ввійшли лише 34 спортсмени. З них 15 жінок та 19 чоловіків. Команда Великої Британії виставляє 703 спортсмени. Команда Канади – 180. Сполучені Штати Америки – 445 спортсменів. Іспанія – 1789 спортсменів. Найстарший представник національної збірної – багаторазовий призер чемпіонатів світу та Європи Іван Пушкін. Незважаючи на вік, свій професійний дебют він зробив у 2011-му. Відтоді регулярно представляє збірну у дисципліні спортивної ходьби. Йому 88 років. Я коли спрашиваю Іван Олексійович, а як ви тренуєтесь? А він каже, ну то встану утром і йду на Болонь, а живе близ Хрещатика, і назад. Настроїти себе можна, преодолів свою лінь собственну. Поки не преодолієш сам себе, нічого не зробиш. Практично всі спортсмени їдуть на змагання за власний рахунок чи за рахунок особистих спонсорів. Тому і кількість українських мастерс на світовій арені невелика. Більшість охочих просто не можуть дозволити собі таку розкіш. Це імідж України і, в принципі, є багато людей в Україні, які, не маючи матеріальних можливостей, не можуть поїхати і представити Україну. Тому, в принципі, на жаль, зараз за особисті внески, збереження. Нестачу коштів спортсмени пояснюють тим, що держава не надто серйозно відноситься до ветеранської категорії. Всі ці люди, всі ці учасники і ті, хто багато могли поїхати з нами, вони в своїх населених пунктах являються прапорами, на яких треба рівнятися молоді і підростаючому поколінню. Українські легкоатлети категорії «Мастерс» на попередніх 3 чемпіонатах світу вибороли 47 медалей у особистому заліку та 2 у командних змаганнях. На цьогорічні перемоги спортсмени налаштовані, як завжди, позитивно. Сподіваюсь, і не тільки сподіваюсь, а знаю, що прапор в Україні буде маячити не один раз. От нас 34 чоловіка, 34 рази буде маячити гімн і прапор України.
У такому бойовому дусі спортсмени вирушать до Іспанії вже наступного тижня. Чемпіонат світу з легкої атлетики серед ветеранів спорту триватиме з 4 по 16 вересня. Арман Лазарян, Максим Муравський. Новини «Правда тут». Кондитер і графічний дизайнер з Канади Сельва Суналі любить готувати випічку майже так само, як полюбляє смачні натуральні інгредієнти. Але ця королева пончиків не змогла знайти органічні пігменти рослинного походження, щоб створити ті кольори, які вона шукала. Тому Сельва вирішила випустити свої власні. Наприклад, матча, рожева пітая і деревне вугілля, кожен з яких містить здорові інгредієнти. Це вся інформація на цю мить. Більше новин дивіться на інформаційному сайті «Правда тут». І не перемикайте, далі ще багато цікавого.